Далі лайв-студія. Що більше цікавих фактів та аналітики від Євгена Салтана. Женю, передаю тобі слово. Вітаю тебе, Саша. Дякую всій команді за інформаційний випуск новин. Лайв-студія на 7-му каналі триває. І цю інформаційну годину ми почнемо з такої теми. Колишній очільник Офісу президента Андрій Богдан в інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону розповів, що депутати від «Слуги народу» отримують у конвертах тисячі доларів за, в лапках, важливі законопроекти. Голосування за важливі законопроекти. Давайте, власне, послухаємо цитату. Чесно, бачив плахту, як це працює. Вот у депутата есть зарплата, скажем, условно 20. Тысяч гривен. Или не гривен. Нет, нет, зарплата официальная ты имеешь в виду? Не, не официальная. А, тогда не гривен, конечно. Тогда не гривен, да. Если ты не голосуешь, то тебя штрафуют. И твоя зарплата уменьшается. И там вот такие плахты раздают, где вот... от твоей зарплаты, и дальше вот за этот закон ты не голосовал, за этот не голосовал. Ты серьезно? Все, вообще ноль. Вот этого я не знал вообще. Да, а как же оно работает? Ну і зараз долучаємо до нашого ефіру політичного експерта Віктора Прошкіна. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго дня, доброго здоров'я. Так, навзаєм, дякую, що долучилося. Давайте передусім розберемо саме інтерв'ю, яке тривало більше 3 годин. Для вас, як для політолога, чи несло воно якусь важливу інформацію, якусь цікаву інформацію, яку потім можна аналізувати? Ну, дивіться, я б, скажімо так, повернувся в ту історичну подорож, в яку відправилися лідери думок, ломи, як їх називають, у Вільну святкувати день народження відомого журналіста Савіка Шустера. От. Ну і мені здається, що це якраз було відправною точкою такої, знаєте, медійної кампанії, скажімо так, організації, ну, такого певного медійного спротиву. Ну і пропрацювання, скажімо так, медійного поля під там певних кандидатів. От. Тому це інтерв'ю треба розглядати якраз в комплексі цієї медійної стратегії. Якщо сказати, що там щось було таке, знаєте, нове, неочікуване, чи те, про що, скажімо так, ну, в фаховому колі не знають, я думаю, що навряд чи. Чи про щось таке чули. От. Мені здається, просто завдання цього інтерв'ю було зробити, ну, певні акценти на самому президенті Зеленському. Ну, в основному, звичайно, що в негативній конотації, в тому, що відбувається безпосередньо в офісі президента, в тому, що відбувається у фракції, якраз те, що ви цитували про зарплати в конвертах, ну, якщо згадати, що Богдан був сам архітектором формування монобільшості, то тут, мені здається, що питання також мають виникати і до нього самого. Тобто я розумію, якщо дійсно є такі факти, пане Вікторе, що слуги отримують зарплатну у конвертах, то і сам Богдан до цього причетний. Я думаю, так, як людина, яка формувала цю монобільшість. І я думаю, що ці правила, які існували, скажімо так, при її формуванні, вони навряд чи суттєво змінилися після того. Ну, отак. Ось цю тему про зарплату у конвертах, те, що слуги отримують за голосування, ну, вже піднімаються не вперше, частенько її про неї повідомляють. Якщо дійсно це має місце, де ж доказова база? Ну, по-перше, ніхто не зізнається в тому, що він отримує, скажімо так, додатковий корупційний дохід. Ну, це ж зрозуміло. От. Тут мають працювати все ж таки правоохоронні органи. А доказову базу треба шукати в податкових деклараціях депутатів, порівнювати з їх доходами за рік, з тим, скільки вони отримали, працюючи депутатами Верховної Ради, і наскільки збільшилися їх статки, наскільки це відповідає дійсності, адекватно їх, адекватні чи їх видатки їхнім доходам. От тут, мені здається, при такої кількості правоохоронних
антикорупційних органів, вже давно треба було розібратися в цій тематиці. Чи дійсно отримують депутати в конвертах якесь додаткове грошове забезпечення. От. Тому от нещодавно страна UA написала про те, що депутати ще отримують наркотики в конвертах. Тобто, я думаю, що зараз для правоохоронних органів є дуже велика кількість матеріалу для пропрацювання, для проведення, скажімо так, роботи, для аналізу цих всіх заяв, інформації і спостережень. Так, дякую вам, пане Вікторе. Почули вас. Спасибі, що долучились до ефіру «Лайв-студія». Віктор Прошкіна, політичний експерт. Також під час ось цього інтерв'ю Богдан говорив і про опонентів Зеленського. Хто може, припустимо, скласти йому конкуренцію на майбутніх президентських виборах? Навіть не виключив, що і сам готовий балотуватися. Давайте послухаємо. Я спілкуюся з багатьма політтехнологами, соціологами. Да. Выборы выиграет тот, кто в правильное время и в правильном месте вылезет на броневик. На броневик Петра Алексеевича? Или на броневик Поросюка. Или на броневик Януковича. А еще он сохранился? Или на броневик Ющенко. Понимаешь? Интересно. Тот, кто останется в правильное время, будет в правильном месте и скажет правильные слова, тот и победит. Это может быть и Гордон, и Богдан. Гордон не идет, значит Богдан. Тоже неплохой вариант. Продовжуємо цю тему разом з Валентином Гладких, політичним аналітиком «Слово і діло». Пане Валентине, я вас вітаю. Добрий вечір. Дякую, що долучилися. Ну, давайте безпосередньо до самого інтерв'ю. Я не знаю, чи під силу вам було переглянути більше 3 годин, чи, можливо, так фрагментами дивилися. Яку для вас цінність принесла ось ця розмова Гордона з колишнім очільником Офісу Президента? Жодної. Я просто можу в даному випадку процитувати свого колегу Петра Оліщука, який у себе в Фейсбуці написав пречудовий пост, повний сарказму. Наступного змісту. Скільки останнім часом на телеканалах з'явилося розумних і порядних людей? Разумко, Аваков, Ройсман, Богдан. Мимоволі виникає питання, чому вони всі не у владі? Ну і ви розумієте, в чому сарказм і така зла іронія цього посту. Всі ці люди вже були у владі, вони всі себе вже показали. Їх з цієї влади потурили, і вони поводять себе як ображені. І не знаходять собі кращого застосування, окрім того, як переконувати інших, чому все погане і чому їхні геніальні дані не були використані і не принесли бажаних результатів. Це все виглядає трохи смішно і, я би сказав, навіть недолуго. Просто у вас була можливість себе проявити. Результати ми бачимо, рахунок на табло. Можете далі пояснювати, виправдовувати, що вам заважало. Пане Валентине, якщо припустимо, ось усі ці ображені, так би мовити, так, за вашими словами, об'єднаються разом, вони зможуть скласти конкуренцію президенту Зеленському? Ні, не зможуть. Ну, як, по-перше, як вони можуть об'єднатися, коли буде ситуація, як в дитячому віршику? Ми ділили апельсин. Нас всіх багато, він один. Ну, як можуть об'єднатися люди, які претендують на одну і ту саму посаду? Ну, це один момент. Другий момент. Ну, за великим рахунком у всіх цих людей, ну, рейтинг коливається в межах статистичної похибки, якщо він взагалі в них є. Ну, більше того, що всі рейтинги, соціологічні опитання, всі показують, що на сьогоднішній день, ну, Зеленський впевнено перемагає. По суті, як в усіх регіонах України, ну, він там трохи поступається на південному сході, пану Бойка. Ну, це, в принципі, також прогнозовано, бо це біло-блакитний електорат. І там Бойка є, по суті, монопольним лідером. І трохи поступається в окремих областях Західної України Порошенко. Ну, але якщо Бойко, він поступається там суттєво, то Порошенко, він поступається там буквально в межах цієї ж статистичної похибки. Тобто також не суттєво. Ну, але впевнено виграє в усіх інших регіонах України.
так само, по суті, впевнено виграє, по суті, в усіх вікових категоріях населення. Ну, особливо, якщо ми звернемо увагу на дуже важливий показник, сьогодні вже обговорювали це питання, що він виграє серед молоді, серед людей, це 24-24 років. Більше того, я пам'ятаю інше соціологічне опитання, на яке було присвячене поколінню незалежності, де опитували не лише тих, хто вже голосує, але й тих, хто ще не голосує, але на наступних виборах буде вперше голосувати. Тобто ті, кому 16-17 років. І там рівень підтримки Зеленського, ну він 4 рази, здається, випереджав найближчого переслідувача. Ми розуміємо, що все одно майбутнє належить молоді, що вони прийдуть і будуть голосувати. Я ніколи не повірю, що весь цей політичний нафталін зможе якось повернути собі прихильність людей. Там є інша ситуація, на яку варто зважати, що Зеленський – це є бунт проти всіх. Він став результатом цього бунту проти всіх. І ті люди, які в ньому розчаровуються, то вони не повертаються до інших політиків. Вони поповнюють знову ж таки цей океан проти всіх. Тому я би сказав, до того, що говорив пан Богдан, що вибори виграє не той, хто на броньовик залізе. По-перше, де той броньовик буде стояти, хто його туди поставить. А виграє той, хто зможе привернути до себе симпатії і увагу цих проти всіх. Але треба бути дуже наївним для того, щоб бажати, що це може бути Разумков чи Богдан, які були членами команди президента Зеленського. Причому провідними його діячами. Сьогодні вони що хочуть сказати, що давайте забудемо про це, ми тепер чистого аркушу будемо жити. Ні, так не вийде. Тому я не виключаю, що може виникнути дійсно якісь нові персонажі. Але наголошую, нові персонажі. І наголошую, можуть виникнути. Наразі їх нема. Пане Валентине, і щодо ось цих зарплат у конвертах за, так би мовити, потрібні голосування, вже не вперше ось піднімають цю тему, як то кажуть, диму без вогню не буває. Так чи є ці зарплати? І яка їх сума? Я можу знати. Я можу сказати лише словами Дмитра Олександровича Розумкова. Пам'ятаєте, коли пан Данілов, секретар Ради безпеки і оборони, говорив про те, що є факти або є інформація про те, що депутати отримують зарплати в конвертах. Що сказав тоді Разумков, коли ще був спікером? Він сказав, якщо у вас є факти, будь ласка, звертайтеся до правоохоронних органів. І потім пам'ятаю, як прилетіла, так би мовити, ответочка, коли Разумков говорив про те, що в мене є інформація про те, що збирають голоси за мою відставку і також стимулюють депутатів зарплатами в конвертах. І так само йому сказали тоді. Дмитро Олександрович, якщо у вас є такі факти, будь ласка, звертайтеся до правоохоронних органів. Моя позиція лишається незмінною. Це все є лише розмови. І доти, доки це не буде юридично встановленим фактом, це лише інструмент для дискредитації своїх політичних опонентів. Якщо хтось думає, що зарплати в конвертах там отримують лише депутати однієї політичної сили, а депутати Європейської солідарності живуть винятково на зарплату свою, можливо, я не знаю. У мене немає доказів, тому я дуже стриманий в цих інтерпретаціях. І далі, хто дає ці конверти, від кого вони отримують. Да, я не виключаю, що ті чи інші депутати на сьогоднішній день вже знайшли своєрідних спонсорів і отримують від них якісь неправомірні винагороди. Але це не означає, що вони отримують цю винагороду від якогось одного джерела. Тому тут це така риторика. От я скільки себе пам'ятаю, скільки ця риторика і має місце. На превеликий жаль, що ми не дуже посунулися в цьому напрямку. А мені хотілося, щоб дійсно колись когось затримали за отримання оцих от зарплат в конвертах і притягли до відповідальності. Дали років 15 з конфіскацією майна. І я думаю, що ми б назавжди цю тему прикрили. Більше б бажаючих брати ці конверти не було. Але наразі я повторюю, що це все лише пропагандистська кампанія. І з таким самим успіхом, як можна говорити, що беруть хтось там слуги, з таким успіхом можна сказати, що, а можливо, ті депутати, які зараз вступили так зване міжфракційне об'єднання Разумкова, може вони так само туди вступили, бо їм якісь конверти пропонують. Або, можливо, в депутатських групах двох так само депутати отримують конверти. Або в патріотичній фракції «Європейська солідарність» так само себе чоловік гетьман стимулює і купує лояльність своїх депутатів додатковими
матеріальними благами. Я не знаю, і ми не можемо цього достеменно знати. Це все лише припущення і пропагандистська риторика. Так, але з іншого боку, пане Валентине, якщо дійсно існує така практика платити гроші в конвертах за важливі, потрібні голосування, то, по суті, сам Богдан до цього причетний, адже він запускав ось весь цей процес. Ні, Богдан, я вам скажу, що не запускав цей процес. Ну, я людина, яка пропрацювала 15 років в апараті Верховної Ради України і застала ще Верховну Раду України третього скликання. Ну, можу сказати, що так, на превеликий жаль, завжди були розмови про те, що голосування депутатів і позиція окремих політичних сил визначається не лише її програмними засадами і світоглядними поглядами, а дуже часто стимулюється якоюсь матеріальною винагородою. Ну, це може бути політичною корупцією, да. Ну, найбільш таким красномовним був це, коли комуністична партія перетворилася на сателіта партії регіонів. Пам'ятаєте, коли була своєрідна коаліція у Верховній Раді? Тоді говорили, що це не безвозмездно було зроблено. Ну, але знову ж таки, це не було юридично встановленим фактом. І зрештою, це все повинно відображатися в депутатських деклараціях. Ну, я пам'ятаю, я її знаю, напевно, точно можу сказати, що так, дуже часто депутати заробляють на тому, що пишуть депутатські запити. Ну, я навіть знаю, скільки це коштувало колись. Зараз не знаю, бо я вже не працюю, але колись я знаю, скільки це коштувало. Я знаю, що депутати дуже часто заробляють за те, що вносять відповідні пропозиції щодо правок до законопроєктів. Ну, я знаю, що депутати часто беруть гроші за те, що вносять на розгляд Верховної Ради України ті чи інші проекти постанов чи проекти законів. І вони називаються адвокацією або там промоуцією, або ще якось. Насправді це тупа корупція, якщо вони тільки за це взяли гроші. Але знову ж таки, це все треба встановлювати і доводити. Між тим, що я знаю, між тим, що я можу довести в суді, це прірва. І це точно сталося не цього скликання, і це сталося не минулого скликання. Ну, це та потворна хвороба українського парламентаризму, яка сформувалася дуже давно. Дуже давно. І я можу хіба що співчувати, що повною мірою її не вдалося викорінити. Тобто на сьогоднішній день я не візьму на себе сміливість говорити про те, що всього цього більше в Верховній Раді нема. Мабуть, є і ситуація з Юрченком, наприклад, є яскравим підтвердженням того, що таке, на превеликий жаль, є. І з цим треба боротися. Але відмінність полягає в тому, що ми бачили вже в цьому скликанні і ситуацію з Юрченком, який депутатом був від монобільшості, тим не менше, коли його обвинуватили в тому, що він отримав неправомірну винагороду, він під слідством перебуває. І ми бачили ситуацію останню, коли там деякі продюсери, для того, щоб відтермінувати набуття чинності окремим законом, також намагалися дати гроші депутату. І сьогодні вони були затримані, також триває проти них слідство. Але чомусь я не пам'ятаю подібних справ за попереднього скликання. Не пам'ятаю таких справ за сьомого скликання. Хоча практики були. Тому мені це все і дає підстави з оптимізмом дивитися і робити припущення про те, що на сьогоднішній день нинішня влада, бодай, намагається боротися з цими явищами. Наскільки це успішно виходить, я не готовий давати, знову ж таки, якісь гучні оцінки. Плюс тут треба працювати, мабуть, і антикорупційним органам. Треба сказати, що коли знімали так звану недоторканність, їм вже дали можливість проводити негласні слідчі дії проти депутатів. Нехай проводять, нехай пишуть, нехай стежать, нехай кожен депутат боїться і усвідомлює, що його можуть в будь-який момент записати, зафіксувати, як він взяв цей конверт, або як він домовлявся з кимось про якусь правку, внесення правки мається на увазі того чи іншого законопроекту, або отримує гроші. Пам'ятаєте, це Мосійчук, який торгувався за депутатські запити якраз. На жаль, це нічим не закінчилося. А варто було, щоб закінчилося, і він опинився за ґратами. Але цього не сталося, це не змогли довести. Так, пане Валентине, я тут з вами абсолютно погоджуюся. Буде доказова база, потім можна говорити. Спасибі вам за те, що долучилися до ефіру. Валентин Гладких, політичний експерт, «Слово і діло», був з нами телефоном. Аналізували велике інтерв'ю колишнього очільника Офісу президента Андрія Богдана. Тривало воно більше 3 годин. З ним спілкувався відомий український журналіст Дмитро Гордон.
На цьому я з вами не прощаюсь. Побачимось о 19:20. Будемо говорити про Центр миру, який запрацював від сьогодні. Він буде займатися пошуком доказів протиправних дій Російської Федерації. Як це відбуватиметься і як, власне, каратимуть Російську Федерацію, про все це о 19:30. Далі ефір продовжить моя колега. У сусідній студії вже знаходиться Оля Голодова. Олю, я тебе вітаю. Вітаю, Женю. Дякую тобі за твій інформаційний блок. Далі будемо говорити про підсумки всеукраїнської акції «16 днів проти насильства в Одесі». Як вона пройшла за декілька хвилин. Дочекайтесь, долучайтесь.